Вітаємо тебе на каналі Клуб Кота Зеуса у рубриці «Метод 90 секунд у дії», частина 6. Сьогодні пропонуємо познайомитися з такими виразами. Ça vous prend combien de temps? Скільки часу це у вас відбирає? Je prends froid. Я застуджуюся. C'est simple comme bonjour. Це найпростіше. On travaille d'arrache-pied. Ми працюємо наполегливо. На каналі Клуб Кота Зеуса є окреме відео, присвячене ідіоматичним виразам зі словом «п'ї». Подивитися його можна за посиланням, яке з'явиться зараз у правому верхньому куті екрану. Також посилання буде вказано в описі під відео. Que faites-vous dans la vie? Je suis étudiant. Чим ви займаєтеся? Я студент. Il n'est pas fâché d'apprendre cela. Він не проти дізнатися про це. Pourquoi tu me cherches de pou? Чому ти до мене чіпляєшся? Якщо тобі сподобалося це відео, залишай вподобайку, підписуйся та натисни на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про наступний випуск. До нової зустрічі на каналі Клуб Кота Зеуса!